що Запорізьку Січ саму відкрили, це дуже добре, тому що ти ходиш, ти надихаєшся цим козацьким духом, ну якось думками відволікаєшся. Так як зараз тривоги дуже часто, це трішки незручно, але ж безпека понад усе. Але загалом, ну якщо ось ти саме приходиш на Запорізьку Січ, то в принципі хвилин 40 достатньо, щоб оглянути все. Ми всі живемо в прифронтовому місті, тому в принципі ризикуємо в будь-якому місці. Що в музеї, що на природі, що на вулицях, що вдома. Там велика черга, ми не потрапили. Але так. Ну будемо наступними вихідними. Можливо, приїдемо, подивимось. Все одно більше у Запоріжжі ніде погуляти. Так що це добре, що відкрили. Так, дійсно, ми дуже полюбляємо Хортицю, тому що самі Запоріжжя, але зараз живемо в Дніпрі і дуже часто приїжджаємо до Запоріжжя, і коли відкрили Хортицю, ну, нам дуже подобається це місце і прогулюватись також. Дуже таке місце сили, як то кажуть. Ось тому, ну і це родина. Батьківщина козаків, ну тому дуже, дуже таке цікаве місце. Відкрили, прибрали територію, молодці, дуже з задоволенням ходимо сюди відпочивати. Тут приємно дихати, гарно. Це наша достопримічательність, тому це дуже, дуже приємно сюди ходити гуляти. Добре, що в наше время, час, хоч щось відкривається, тому що такий час, ви самі розумієте, війна, третій рік. А тут відпочивають діди, мами. Малята ще не розуміють, не розуміють, що війна йде. Їм пташки співають, красота, чистота. Раді, мало куди зараз можна піти на острові погуляти в місті. Треба якось відволікатись, острів, природа. Тобто це добре, що відкрили.